1 мільйон дерев за одну добу. У 100 країнах світу сьогодні відбулась акція в межах проєкту «Озеленення планети». До нього долучились працівники Житомирського академічного українського музично-драматичного театру імені Івана Кочерги. Про акцію безпосередньо ми дізналися від знайомих українців, які знаходяться за межами України, проживають там від діаспори української. Долучитися до акції я запропонувала театру, адміністрація театру залюбки підтримала такий проєкт. Ми купили 5 дерев, які називаються «Сумах». Інші 25 дерев надали працівники Зеленбуду – тополі, липи, берези та горобина. Садимо так, щоб була луночка, щоб водичка стояла, щоб можна було просто поливати, щоб водичка не збігала. Головне, щоб була луночка. Мета заходу – привернути увагу до проблем екології та відновлення екосистеми країни. Але, на думку акторів театру, ця акція – дуже позитивна справа об'єднання українців, якої нам так не вистачає. Ну, важко сказати, наскільки вона важлива. Я взагалі вважаю, що вона безцінна, тому що це обов'язок кожного громадянина, кожної людини. Якщо ми не будемо відновлювати, а тільки руйнувати, тоді яка ціна взагалі нам, як жителям планети? За численними опитуваннями українців, питання екології безумовно важливі. Але, на жаль, вони не входять навіть у топ-10. Тому висадка дерев – найпростіший і найбільш дієвий спосіб боротьби з кліматичними змінами, які ми відчуваємо на собі. Тому учасники акції сподіваються, що їм вдасться привернути увагу до всіх важливих екологічних проєктів. Марина Вишинська, Денис Контурський, телеканал СК1.